1 червня в Первомайську Миколаївська область на центральній площі міста відкрили арт-об'єкт, присвячений загиблим від російської агресії дітям. Його автор Дмитро Варвіняк. Чоловік розробив та викував конструкцію за вишки 3 метри 20 сантиметрів та шириною 1,5 метри. Розповідає, кожного року намагається створювати та дарувати рідному місту якісь арт-об'єкти. Цього разу свою роботу присвятив дітям, яких вбили росіяни. Я хотів показати, що наше місто – це Україна, і ми так само сумуємо за вбитими дітьми. Встановлення конструкції на центральній площі Первомайська – тимчасове. Її постійне місце буде на території меморіального скверу пам'яті в мікрорайоні Фрегат, розповідає Євгеній Нотевський. За його ініціативи арт-об'єкт презентували на площі. А поруч волонтери громадської організації «Молодь. Майбутнє нації» збирали іграшки для дітей-переселенців. Що на сьогоднішній день дуже багато переселенців в місті Первомайську. Дякувати Богу, що саме діти Первомайщини не відчувають тієї збройної агресії. Але сьогодні в нашій громаді є переселенці, які з гарячих точок евакуювалися в наше місто. Протягом дня жителі Первомайська могли приносити іграшки для дітей тих сімей, які виїхали з фронтових зон, а також взяти будь-яку іграшку, якщо в цьому є потреба. Кожен міський житель може принести, залишити іграшку, а якщо потребує, він може взяти собі якусь. У подальшому ми передамо ці іграшки переселенцям, які перебувають на території нашої громади, дітям переселенцям. Дуже багато приходять людей на акцію, приносять іграшки, залишають їх для наших переселенців, дітей. І дуже сумують за тими дітьми, які погибли внаслідок війни. Всі іграшки, яким не знайшли нових власників під час акції на площі, волонтери передали міському центру для переселенців.